Українська екзотика посеред міста, конфлікт чернігівців із місцевим бізнесменом та палаюче середмістя Мени – усі найактуальніші події міста та області у нашому випуску новин. Вітаю вас! До Чернігова сьогодні завітала аташе економічного відділу посольства Японії в Україні Ото Юрі. Дипломат приїхала до міста з офіційним візитом. На знак дружніх відносин двох країн у центрі Чернігова висадили цілу алею сакур. Скільки коштували екзотичні саджанці, бюджету міста, знає Олег Дешура. До приїзду в Чернігів аташе економічного відділу посольства України в Японії Іто Юрі міська влада вирішила висадити 51 сакуру в парку навпроти мегацентру на загальну суму 160 тисяч гривень. Скільки витрачено на посадку сакур було міського бюджету? Біля 150 тисяч гривень. Біля 160 тисяч. 160 тисяч гривень. Це не був подарунок від японської сторони? Ні, це з нагоди Дня Японії в Україні. Хороша ідея, якби не два, але. По-перше, за словами науковців-ботаніків, сакури – дуже примхливі рослини. І щоб рости в Чернігові, вони мають бути вирощені не просто в Україні, а саме в нашому місті. Зазначу, клімат Чернігівщини більш жорстокіший. Сакура дуже вибаглива до клімату. Сакура дуже вибаглива до вологості. Сакура дуже вибаглива до ґрунту. Вони просто пропадуть. Це будуть марно, якщо це будуть куплені форми рослини, вони просто в найближчу зиму помилують око один сезон, може два сезони, якщо зима вийдеться м'якою, вони можуть пропасти. Красоту можна зробити тими природними формами, які у нас природа на наших кліматичних умовах, і не треба ні зайвих, ні матеріальних затрат, нічого. По-друге, це вартість національного символу Японії. Закупівлю однієї рослини сорту Роял Бургунді з міського бюджету було витрачено 2680 гривень. А це дві мінімальні пенсії за одне деревце. Купляли їх через чернігівське підприємство «Ірбіс». Даний сорт називається Royal Burgundy. Він спеціально районований до наших широт. Ми покупали у нашого партнера в місті Чернігові, а він привозив там з Одеси, по-моєму. Як називається партнер? Ірбіс. Чернігівці вже дали оцінку тому, як міська влада витрачає кошти громади. Дуже дорого. 800 дуже дорого, на мій взгляд. Ціна ж це дуже-дуже-дуже дорого, не підйомне. Це 2,5 мінімальні пенсії і зарплата, хто отримує. Так що дуже-дуже-дуже-дуже дорого, дуже дорого. За словами Владислава Атрошенка, влада має надію, що екзотичні рослини приживуться в Чернігові і вандали їх не знищать. Мер міста більше сподівається на свідомість чернігівців, а не на наші правоохоронні органи. Уже рік мешканці будинку по вулиці Льотній, 17А, живуть у постійному стресі. А все через те, що намагаються відстояти своє право на спокійне та комфортне життя. Каменем спотикання стала реконструкція приміщення, що розташоване впритул до будинку. Подробиці далі у сюжеті. Найбільше мешканців багатоповерхівки обурило встановлення твердопаливного котла. Люди запевняють, власник не дотримався усіх технічних норм під час його монтажу і взимку вмикав котел, не маючи на це дозвільних документів. Діти гуляють, дві дитячі площадки, одна тут, одна тут. Куди вітер падає, туди. І у мене двоє маленьких дітей, я не хочу, щоб вони нюхали це. Я живу на другому етажі, от смотрите, яка труба на рівні з моїм вікном. Так? Відкривати окошко я не можу, балкон цілу зиму відкритий, тому що наповняється димом. А коли відбувалася аварійна ситуація з котлом, то у мене навіть квартира була повністю задимлена. Окрім цього, мешканці побоюються, що заплановане відкриття магазину в цьому приміщенні обернеться для них повною катастрофою через шум від холодильників та витяжок. У три ряди холодильники, і возле стін, і посередині, і великі ж холодильники. Як ми далі будемо жити? Власник приміщення запевняє, неодноразово зустрічався з мешканцями будинку, аби залагодити спірні питання. З жильцями починає розмовляти. Бабушки, випускаємо трубу так, випускаємо трубу вище дому. Знову конфлікт. Ми тобі це не дозволимо. Це наш дім, ми тобі не дозволяємо будувати димоход по дому. Говорю, хорошо, я зроблю водну очистку диму.
Есть такие установки, я вам сейчас ее покажу. Но мне надо доступ к канализации. Они меня не пускают в подвал. Это наш подвал. За пользование подвалом плати аренду. Дмитро Гришин виправдовується. Запускав котел узимку вимушено. А если у нас такой спорный вопрос, и мы не можем решить, у нас нет просто выхода. Не было выхода в зимнее время, скажем так, потому что от отопления помещение полностью отключено. Аби якось вплинути на Дмитра Гришина, активісти будинку писали скарги до різних контролюючих органів. В управлінні архітектурно-будівельного контролю розповідають, що цей об'єкт перевіряли вже неодноразово. Спеціалісти зазначають, роботи проводяться згідно з проектною документацією. На даний час роботи будівельні не закінчені, воно все в процесі. Там труба на даний час, вона ще не виведена так, як вона повинна бути. Але вона до здачі об'єкту все буде виконано в відповідність до проєкту. Звукоізоляція також вона, ми не можемо зараз сказати, уточнюється це питання, проєктом передбачена звукоізоляція. Але вона, навіть якщо вона зараз обстежує представник авторського нагляду, обстежує, буде там навіть зривати цю плитку, щоб подивитися, в якому стані там звукоізоляція. Ми будемо його тримати на контролі і дивитися, які там роботи виконуються і чи відповідають вони будівельним нормам. Утім, люди обурюються. Єдине покарання, яке Дмитро Гришин отримав – штраф у 102 гривні від управління ДСНС. Проте сам власник майбутнього магазину запевняє, конфліктувати з мешканцями не збирається. Переконує, планує посилити звукоізоляційний шар у приміщенні та вивести трубу котла вище будинку. Учора, 22 березня, у Чернігівській облдержадміністрації хотіли провести громадську раду, але без громади чернігівців, які намагались потрапити на засідання, просто не пускали до адміністративної будівлі. Керував парадом ніхто інший, як перший заступник голови ОДА Леонід Сахневич. Чим закінчилось протистояння влади та громади, бачив Олег Дешура. Новий склад громадської ради при Чернігівській облдержадміністрації на 17-18 роки почав свою діяльність зі скандалу. Обласну адміністрацію звинуватили в тому, що вона просуває на посаду її голови колишнього члена партії регіонів Ігоря Москаленка. Це фактично своїми діями підтвердив перший заступник губернатора Леонід Сахневич, який особисто керував блокадою будівлі адміністрації від громадських активістів. Не можу, почекайте. Сама рада показала унікальні вміння товкти воду в ступі. Чотири години вони вирішували рутинні питання зовнішнього вигляду свого бланка, розтлумачення терміну відкрите рейтингове голосування та обрання керівництва. Емоції спалахнули, коли свою кандидатуру висунув керівник Федерації профспілкових організацій області Ігор Москаленко. Возили тетушок на Майдан. Я нічого нікого не возив, шановні. Ну навіщо ви так кажете? Навіщо ви мене звинувачуєте? Я не звинувачую. Ви звинувачуєте мене безпідставно. Я ще раз кажу, що я ніякого стосунку не маю. А ви не вважаєте, допустим, що ваша, допустим, кандидатура, да, от на тому посту, вона буде саботувати сам діль виборів, сказав молодий чоловік, тому що ви не популярний чоловік в цьому місті. Звинувачений у всіх гріхах Москаленко сказав, що він буде найкращим головою громадської ради. І совість за перелічені обвинувачення його зовсім не мучить. Не в чем каяться, и это не самый мой большой грех в жизни, чтобы вы понимали, что я был членом партии регионов. Многие из присутствующих были членами коммунистической партии. Было 1 400 000 человек. И один из основников партии регионов, Петро Алексеевич Порошенко, чтобы вы знали. Я с честью ушел, не я вышел, а партия вышла из меня. Головним конкурентом Москаленка на виборах голови стала громадський діяч Тамара Петрова. Попри всю критику її конкурента, їй не вдалося вийти переможницею в цьому протистоянні. Набравши 26 голосів підтримки, вона програла Ігорю Москаленко, за якого проголосували 32 члени громадської ради. Чотири квартири мало не згоріли від короткого замикання електромережі в будинку по вулиці Любецькій. Доба без світла і повністю обгоріли сходовий майданчик. Нещасний випадок чи підпал, з'ясовувала Наталія Тягнирядно.
Вогонь пошкодив сходову клітину та мало не знищив житлові квартири у цьому будинку. Пожежа сталася о 10-й ранку. Вероніка Рибак у цей час саме виходила з квартири, поспішала на роботу. Почула дуже такі незрозумілі звуки, якісь тріскання, і я подумала, що тут хтось у цьому коридорчику ходить, тому що ключі від цього коридорчика були у мене, сусіди не живуть, і я інколи давала показання лічильника. Я покликала сусідку, кажу, хтось закрався, пішли зі мною, ми відкриваємо двері, і ми вже не змогли вийти зі своїх дверей, тому що був дуже сильний вогонь, дуже сильний, стіною дим. Вона замкнула двері, ми почали визивати пожежників. Горіла електрощитова. Погасити її пожежникам вдалося за кілька хвилин. Та електромережа вигоріла вщент, а мешканцям довелося пробути більше доби без світла. Вже ми чекаємо, поки вони прийдуть, зроблять якісь описи, все чекаємо, чекаємо. Сподіваємося, що вони нам допоможуть, а як це буде? Електрику та інші комунікації відновили спільними зусиллями. Тепер гостро стоїть питання ремонту міжсходового майданчика, який постраждав від вогню. Працівники ЖРЕДу відмовлялися робити ремонт на прохання мешканців будинку. Однак головний інженер комунального підприємства Новозаводська Руслан Сусло повідомив, що під'їзд внесли в план проведення косметичних ремонтів. Ми зі своєї сторони виконали ремонтні роботи та відновили освітлення. Остання квартира було закінчені роботи силами нашого підприємства десь у 19-й годині. Будемо відновлювати, включимо в план поточного ремонту та косметичний ремонт виконаємо однозначно. А ще комунальники нарікають на мешканців цього будинку, які незаконно встановили двері та перекрили доступ до електрощитової. Під Меною палали 400 гектарів поля та кладовище села Покровське. Велика пожежа розгорілась усього за 9 кілометрів від районного центру. Полум'я гасили дві пожежні бригади з Макошиного та Мени. Обсяги надзвичайної події на місці оцінювали і голови районної ради та адміністрації Олександр Мисник та Валерій Щукін. Місцеві мешканці причиною масштабної пожежі назвали спалювання сухої трави односельцем, чий город впритул прилягає до поля. У суботу Чернігів на годину поглине темрява, якщо, звісно, містяни долучаться до щорічної міжнародної акції «Година землі». Чи готові чернігівці добровільно вимкнути необов'язкове світло, допитувалась Альона Макаренко. Уже цієї суботи, 25 березня, Україна вкотре приєднається до всесвітньої ініціативи та проведе масштабну соціально-економічну кампанію «Година землі». О 20:30 люди всієї планети вимкнуть світло та електричні пристрої на одну годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем землі, зокрема до проблеми зміни клімату та збереження енергії. Кожен рік до флешмобу активно долучаються українські міста, та в Чернігові про таку ініціативу чули не всі. Ні, я не знала, але обов'язково я долучусь до цієї акції, тому що це дуже важливо, це необхідно для нашого суспільства, тому так, звісно. Поки ще не знаю, я ще не слышала об этом. Это що буде об'являтися как-то? Це по всій планеті так. А, по всій планеті, да? Ну, що я можу сказати? Не знаю, якщо так надо, так надо. І надовго це буде відключення? Ні, це ви самі маєте. Це ми? Ну, не знаю, як. Постараємося. Так, долучаюся, знаю. Я читала в інтернеті. Долучатися, якщо це буде вечором, то ні. Якщо це буде днем, чому б і ні? Чому б і не підтримати? Перший раз чую, тепер знаю, долучаюся. Ні, я не знала, не долучаюся. Не цікаво? Ні. Я такої акції не чув, а долучитися, звісно, економить. На сьогоднішній день треба всім і якось відноситься бережно до того, що в нас є. Я готовий, так. Да. Я ані знав, але, скажімо так, не знав по датам конкретно, що це відбувається от в ці дні. Якщо це так, то да, в общем-то, готов. Тут ніякої проблеми не бачу. Заощаджувати треба. Чула раніше, тобто декілька років назад, вона вже, мабуть, декілька років працює ця акція, да, дуже нормальна акція. Взагалі, що треба думати про природу і все, що треба, ну, заощаджувати свої великі бажання, щоб було все нормально для суспільства, то це все позитив. Ну і завтра сонце сховається. Синоптики майже на весь день прогнозують дощі. Повітря в п'ятницю прогріється до 10 градусів тепла. Наразі це вся інформація, яку ми хотіли вам розповісти. Бережіть себе. На все добре.